У програмі «6 хвилин про» Богдан Панкевич, почесний консул Королівства Нідерландів у Львові і депутат Львівської міської ради. Вітаю всіх. Почесний консул і депутат Львівської міської ради. Ці два почесних обов'язки увійшли між собою у конфлікт і протиріччя. Вони увійшли тепер чи ще тоді, коли ви балотувалися до Львівської міської ради? Консулам рекомендують ставати депутатом? Ну, по-перше, коли я вирішив балотуватися, я проконсультувався з послом Нідерландів, оскільки я це моя громадська робота і депутатство, і консульство. Я не працюю, я виконую на громадських засадах ці функції. І з послом я проконсультувався щодо їхнього бачення. Вони сказали, що жодних конфліктів інтересів немає. В європейській практиці місцеве самоврядування, ну, воно так квазі, як політична діяльність, але це не є там велика політика, це є самоврядування громад. І жодних немає запитань. Я просто в той час не був в курсі, бо зрозуміло, кожне міністерство видає дуже багато нормативних актів, а виявляється, ще в 2007 році була якась там внутрішня постанова міністерства, яка... Закордонних справ України. Закордонних справ України, власне, дуже да. Поправка суттєва. Мені здається, що міністром був тоді пан Яценюк. В цей час була інструкція, про яку ви не знали, так? Я, наприклад, не знав такий нормативний документ. Ось, а я собі з того нічого не робив проблем також, бо саме в той час і у Львівській області, і в інших областях я знаю почесних консулів інших держав, які були і депутатами міської, обласних рад. Не було ні жодних питань ніяких. Я думаю, вже з українського боку на жодну не сподівався проблем. А хто це зауважив і зробив з цього проблему? Ну, як виявилося, в грудні чи на початку січня прийшла нота в посольство Нідерландів в Україні від Міністерства закордонних справ України про неможливість суміщення цих посад. І, власне, ця нота була досить різка, з навіть таким, що загроза закриття консульства у Львові. Як зреагував посол? Ну, дуже по-європейськи, по-демократично він мене запитався, ну, раз це не сумісно, що я вибираю? Ну, я властиво, оскільки я перший почесний консул у Львові, другий на Україні, взагалі в Україні, я вирішив зберегти консульство у Львові і прийняв рішення, оскільки тим більше я не є депутат, вибраний в окрузі, ніяких бюджетних витрат, нових виборів це не передбачає. Просто посувається список політичної партії. Я тому вважав, що це є найбільш оптимальне рішення відмовитися, скласти повноваження депутатські і залишитися почесним консулом. Як ви реалізували оцей свій вибір депутата скласти повноваження? Ну, я написав відповідну заяву, подав її в міську раду, але існує процедура. Моє волевиявлення мусить бути затверджене голосуванням сесії. І тут виникли проблеми. Вас так люблять колеги-депутати, що не хочуть відпустити, чи в чому причина? Так декларують, що я така цінна особа. Ну, я думаю, що це не зовсім. Я не є аж така цінна особа, тим більше, що у нас партія «Свобода» має абсолютну більшість, і там інші депутати, вони, можна сказати, в результаті мають хіба дурачий якийсь голос. Ну, але так є. Це питання було тоді проголосовано якби негативно, а наступна сесія на кожному засіданні сесійному воно знімалося з розгляду. Вам пропонували покинути, виконувати обов'язки почесного консула і залишитися депутатом? Властиво, міська рада прийняла вже давно, десь ще в березні, звернення до Міністерства закордонних справ з такою пропозицією, щоб мені дозволили це. І, як виняток? Ну, давши аргумент, юридична служба, що це згідно міжнародних конвенцій і міжнародних власне міжнародного законодавства не мало би бути
конфлікту інтересів. Але тоді треба відмінити ту інструкцію Міністерства закордонних справ України? Про це не йшлося. Але ну, чомусь відповіді дуже довго не було. І, власне, це було підставою, що моє питання, яке я ставив на кожному сесійному засіданні, знімали з розгляду, бо нема роз'яснення Міністерства закордонних справ. І ось вже таке роз'яснення нарешті надійшло. Дуже чітке, однозначне, що Міністерство залишається на позиціях незмінно і вважає несумісним об'єднання виконання тих функцій одночасно. Ваші наступні дії на наступній сесії? Ну, завтра є сесійне засідання. Моє питання знову є в порядку денному. Ніби вже все є чітко роз'яснено. І я думаю, що моїх колег-депутатів вже не буде аргументів, щоб ну, не допомогти мені, не підтримати. Журналісти – такі люди, які часто сумніваються. А чи нема в цьому бажання залишити вас депутатом міської ради потайного бажання звільнити місце почесного консула для когось іншого? Для когось іншого, напевно, це було би дуже важкою процедурою. Скорше всього, Міністерство закордонних справ просто забрало би екзекватуру і Львів би позбувся. Ну, не тільки Львів, бо це є терен кількох областей, де я функції виконую. Позбулося би почесного консульства.